Івано-Франківщину та Молдову пов'язують давні і дружні відносини. Особливо це стосується спортивної галузі. Молдовські спортсмени не відмовляються від участі в багатьох міжнародних турнірах, столицею яких нерідко є Прикарпаття. До зміцнення міжрегіональної спортивної дружби долучилася також футбольна команда ветеранів з міста Фелешти. Нас давно поєднує із Молдавією такі дружні спортивні стосунки. І вони десь мали перерву. Але я думаю, що з сьогоднішнього дня вони відновляться, і ми будемо проводити і ветеранські турніри, і дитячі турніри, і на всіх рівнях ми будемо дружити, тому що дружба якраз це є те, що об'єднує людей, дружба це є те, заради чого і варто жити. Молдовським гравцям протистояли ветерани коломийського футболу. Міжнародна товариська зустріч відбулася на Тлумацькому стадіоні напередодні фінальної частини Кубка обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Відтак матч проходив у піднесеній і дружній атмосфері. На футбольному полі боротьба була досить напруженою, безкомпромісною і, на радість глядачам, результативною. Ми старалися, як могли, добратися до вас. Ми говоримо вам спасибо за гостеприимство. Ми приглашаємо вас на ответну ігру. Обов'язково ми будемо зустрічати вас не хуже, ніж ви зустрічаєте нас. Я желаю молодим, які зараз тільки збираються грати, успіхів. Присутні побачили цілий каскад голів, як кажуть, на всі смаки, цікаві комбінації і нев'яночу майстерність ветеранів футболу. А ось перемогу з рахунком 4-2 святкувала все-таки більш досвідчена команда молдовської Фелешти. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.